На Берегівщині відновили дорогу до оздоровчо-рекреаційного комплексу. У селі Косонь, поблизу якого розташований пункт пропуску на кордоні з Угорщиною, підрядна організація завершила всі роботи. Тут уклали нове покриття, нанесли дорожню розмітку, облаштували з'їзди та узбіччя, що дозволяє пересуватися маршрутом безпечно та з комфортом. Як зауважили, вода, оновлена дорога також сприятиме і збільшенню потоку туристів у Закарпаття, оскільки біля околиць населеного пункту функціонує оздоровчо-рекреаційний комплекс Косино. Завдяки президентській ініціативі Володимира Зеленського «Велике будівництво» разом із покращенням автошляхів області зростають економічні показники та підвищується туристична привабливість краю.